Тому ви маєте тих пацанів, а ти ходиш тут по мені. А тебе я б***ю туди пускати, прибрехувати. За тебе герой, ног куліз. На Донбас. Я що ти герой, мордатий, пузатий. Знаєш що? Я знаю, я що сказав, мордатий, пузатий. Виграв нещодавно. Їдь на Донбас. Поїду разом з тобою. Їдь на Донбас. Скільки разів був на Донбас? Ні разу. Ні разу. Подивіться на цього мордатого. А ти що ти? Що? Подон. Ото ти подон. Бачите? Це замовлення. Яке замовлення? Яке замовлення? Для того, щоб їхати на Донбас. Яке замовлення? Щоб допомагати нашим хлопцям. Подивіться, отакі вони ходять в вертаті по Верховній Раді, ці руки піднімаються. Де такі герої під єбесом? На Донбас. Яке замовлення? Щоб допомагати нашим хлопцям. Подивіться, отакі вони ходять в вертаті по Верховній Раді, ці руки піднімаються. Де такі герої під єбесом поганяють? Поганяю, що бісо йди поганяй, іди давай на мене збіжу. Бісо йди поганяй, терористів йди поганяй, терористів йди ганяй, а не Ляшка. Герою Лагію, я кажу, йди терористів ганяй. 93-го року ти ще ганяй. Іди терористів ганяй. Поясни людям, що ти ганяй. Іди ганяй терористів. Поганяю. Шановні франківці, які голосували за цього мордоворота. От подивіться, як він висловлюється. А за тебе точно не буде голосувати. Як він висловлюється, ти франківця. А ти скільки разів? Гляньте, як він висловлюється. Попитайте, скільки разів він був на Донбасі. Багато він герой Давиди, душить Ляшка, навчився в комуністів. Мартин Юр Давид, тепер другий дами Мартин. Слухай, ти. Іди на Донбас, на Донбасі. Іди на Донбас, на Донбасі. На Донбас. Іди на Донбас. На Донбас. Я не...